Нині на Черкащині посилюються морози. Цей процес дещо стримує хмарність, яка залишилася після проходження циклону на схід. Але посилений вітер, викликаний наступом антициклону із Північної Європи, додаватиме відчуття холоду. Сьогодні вночі показники термометрів повинні знизитися до 14-16 градусів морозу, а в день 13 січня вже почне підвищуватись температура від мінус 5-7 до мінус 3-1 градуса. Тож в четвер переважатимуть помірні морози, невеликий сніг. Також маємо попередження про небезпечне метеорологічне явище. 13 січня на Черкащині на дорогах ожеледиться. Це перший рівень небезпечності – жовтий. Вже з п'ятниці підійде штормовий циклон із сильним вітром та відлигою. Посилений вітер та підвищена вологість повітря можуть посилювати дію помірних морозів майже вдвічі. Тому радимо тепліше одягатися, щоб уникнути застуд і обморожень. Водіям та пішоходам треба бути уважними, на дорогах слизько. Тож будьте уважні і обережні. Або без зайвої потреби не виходьте на вулицю.